У дорожньо-транспортній пригоді з трамваєм у Харкові постраждали двоє людей. Аварія сталася 17 квітня на перехресті вулиць Героїв праці та Гвардійців-Широнінців. Під час руху зіткнулася вантажна машина і трамвайний вагон, що рухався за маршрутом. У харківських пабліках з'явилося відео жорсткого зіткнення транспортних засобів. Вантажівка рухалася по вулиці Гвардійців-Широнінців, що є головною дорогою. Водій машини, під'їжджаючи до перехрестя, обігнав автобус, що рухався у попутному напрямку, та підвищив швидкість. У цей момент з правої сторони по вулиці Героїв праці на перехрестя виїхав трамвай. Водій вантажівки здійснив маневр, аби уникнути зіткнення, проте трамвайний вагон все одно в'їхав у правий борт вантажівки. Від удару вагон підкинуло догори. Тим часом місцеві ЗМІ пишуть, що у салоні трамваю постраждали двоє пасажирів, один з них – шестирічний хлопчик. В обласному центрі екстреної медичної допомоги кажуть, що дитина отримала черепно-мозкову травму. У 60-річної жінки – численні забої. Обох пасажирів доправили до лікарні. У водіїв обох транспортних засобів медики не виявили травм, але надали допомогу через гостру реакцію на стрес. Причини ДТП будуть встановлювати правоохоронці. Попередньо відомо, що на перехресті не працювали світлофори.